9 вересня, як реакція на ці всі події, відбулося позачергове засідання трьохсторонньої контактної групи в формі відеоконференції. Перше, на цій відеоконференції був присутній пан Козак, радник президента Росії Володимира Путіна. Я був здивований, що раптом прийшов на позачергове засідання пан Козак. Він дуже, енергійно, я б сказав, навіть з нотками ультиматуму сказав, що Україна повинна врешті-решт вирішити, чи вона буде виконувати Мінські угоди, чи не буде, щоб ми знали. І причиною якраз такого спічу було те, що, мовляв, от біля села Шуми є траншея, на якій російські війська проводять інженерні роботи. Українські війська. У нас був документ. А саме, відеоспостереження місії ОБСЄ, який зафіксував, що за цей час жодних робіт там не проводилося, а траншея там не була викупана, вона була і до цього. Робіт не проводилось. Ми показали цей документ і сказали, що це підстава для того, щоб зробити висновок, що Україна виконує Мінські домовленості про всеосяжну тишу. Але ОРДО заявило, що вони мають свої спостереження і що там такі роботи ведуться. І було тоді поставлено питання про створення місії, яка б провела дослідження на місці. Ну, власне кажучи, тут була дуже велика дискусія, але нам завдяки спільній роботі вдалося довести, що ми не заперечуємо при одній умові, що там буде представник ОБСЄ. І пані Хайді Грау погодилась з нами і сказала, що такого представника вона виділить як виключення. І це буде одноразова така дія, яка не має в перспективі повторення. І 10 вересня о 2 годині дня мала відбутись ця спільне інспектування. Але раптом зранку та сторона висунула додаткові умови, що, мовляв, ще 3 або там скільки точок потрібно дослідити, потрібно провести нові спостереження і, власне, якийсь протокол, про що не йшло жодної умови. Таким ми тоді сказали, ми це не приймаємо, тому що це питання навіть не обговорювали, що навіть не ставили. І ми взяли для цього перерву. Але після цього почався прицільний вогонь по цьому пункту, де знаходилась місія і де знаходився представник ОБСЄ. Це вже було не просто загроза, а реальні дії, стрілянина. І нам швидко вдалося зробити кроки, які убезпечили життя цих людей. Після цього ми сказали, що ми не будемо виконувати цих нових вимог і повернемося до цього лише після того, коли наша підкомісія, яка називається безпекова комісія, проведе відеоконференцію, з'ясує всі причини, чому, хто і як прийшов до таких дій, і після цього можна буде говорити про інспекцію. Але я хочу сказати ще одне. Нас звинувачують в тому, що тільки, мовляв, вони хочуть інспектувати на нашій території. Вони – це ОРДО. Ну, я скажу, у нас є більше 10 точок, де ми також зафіксували порушення Мінських угод або всеосяжної тиші.
а це передбачено, робіт ніяких не можна вести в даному разі, які б зміцнювали або продовжували трансеї, скажімо, в бік лінії розмежування. Ми маємо таке, ми подали ці відеоспостереження відповідної станції, чекаємо на їх на реакцію. Ми просто не хочемо робити з цього шоу, не хочемо робити і не хочемо створювати передумови, які б зашкодили нашому руху вперед до миру. І перш за все, можливостям зустрітися радникам президента, а потім і, сподіваємося, главам держави. Це основна фабула. Це останнє вже наші справи. Це сприйнято українською стороною, ну не всіма, а багатьма принаймні, як, ну, скажімо, якась елементи поступок дуже великих на зустріч бойовикам. Мовляв, ми дозволяємо їм бути на нашій території, ми спілкуємося з бойовиками. Це загалом не допускається. Я зрозумію і розумію цих людей, які нам треба визначитися, і це дуже важливо, щоб ви мене почули, в одному питанні. Я зібрав всі документи, які були підписані за час президентства Петра Порошенка. На всіх документах спочатку за підписами ОБСЄ, України, Росії стоять два підписи. Захарченка і також керівника від Луганської області Плотничка. На всіх без винятку. Я задаю запитання, з ними спілкувалися в Мінську? Чи ці підписи десь з місяця впали? З ними спілкувалися, і це не були визнані або легітимні керівники цих областей. Вони були бойовики, ватажки бойовиків. А тепер нам кажуть, ні, ні в якому разі спілкування неможливе. І кажуть, перш за все, ті, хто вирішив, щоб ці підписи ватажків бойовиків стояли на документах. Моя позиція полягає в тому, ми можемо спілкуватися з людьми, які не, звичайно, яких руки не в крові, це абсолютно зрозуміло. Але головне не підписувати документів, які можуть зашкодити Україні. Якщо ми таку формулу візьмемо за основу, то це означає, що без спілкування не можна вирішувати будь-які питання руху вперед до миру, але документи не підписувати, тому що вони можуть нанести шкоду державі. Як нанесли і наносять сьогодні ті документи, які були підписані раніше, і ми до цього часу не можемо ніяким чином стати на взаємопорозуміння. Тому що нам завжди кажуть, спочатку вибори, а потім все останнє. А ми кажемо, ні, ми не можемо провести вибори. Давайте спочатку безпека, все, що потрібно для того, щоб там була українська влада, українські органи влади, українські засоби масової інформації, а тоді вибори. Кажемо правильно. Ми кажемо правильно, я підтримую. Але в документі сказано з точністю до навпаки. То давайте ми визначимось, як ми будемо діяти далі. Або ми будемо спілкуватися і знаходити рішення, або ми скажемо ні, тоді є інший шлях, тільки силовий шлях через застосування зброї. Я вважаю, Україна на такий шлях і не може, тому що це шлях дуже складний і він не призведе цього до успіху. Дякую.